погано усе, блядь. Ну давай посломай. А ничего страшного, Паша, хай бачить, блядь. Ебалось оно в рот, блядь, при такой жизни, нахуй. Так нас, блядь, страна киновой ебать, блядь. Уроды, сука, блядь, депутаты. Дивиться, блядь, что творят, блядь. Та случайно повезло, що, блядь, ми зробили, блядь, два этажа. Ух ти, ебать, аж де воно в'їбало, нахуй. Я хуєю, нахуй. От, а я ж думаю, чо воно тоді, блядь, так потолкнуло. Диви. А я вам потім покажу, блядь, як дурчочки в нас всі лежали. Алія. Звичайно, звичайно повезло. Щас. Воно лазячи, дивіться, згори, блядь. Я ще вам все покажу, блядь, все снімку.